Днями комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» отримало генератор потужністю 12 кВт. Його надали в рамках співпраці з Державним агентством стратегічних резервів Польщі. Як зазначає начальниця підприємства Людмила Голік, на сьогодні активно намагаються залучати донорську підтримку, аби працювати безперебійно. Попередньо ми підписали меморандум із Червоним Хрестом, і від них було отримано два генератори потужністю 1,10 кВт і 25 кВт. Сьогодні на підприємстві 5 генераторів. Один з них потужністю в 10 кВт забезпечує роботу адміністративної будівлі під час відсутності електропостачання. Генератор потужністю 12 кВт використовуватимуть для виробничих потреб. Інші 5 та 7 кВт в разі відключень світла застосовують для промивки лежаків каналізаційного водовідведення, говорить Людмила Голік. Генератор в 25 кВт планують підключати у разі тривалих блекаутів для живлення ліфтів багатоповерхівок. У нас є два будинки, які знаходяться в управлінні. Це Київська 216 і Індустріальна 7А, де знаходяться ліфти. Тому ці генератори для такого більш найбільшого по часу відключення світла можна встановлювати на цих будинках, і безперебійно будуть працювати ліфти. Як говорить Людмила Голік, комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» повністю забезпечене альтернативними джерелами живлення, аби працювати незалежно від відключень електроенергії.